сучасного торговельно-розважального центру за знаннями, які не отримаєш у звичайній середній школі. Виявляється, у нашому житті і таке трапляється. У ТРЦ «Район» на столичній Троєщині 4 листопада відбувся запуск нового соціально-освітнього проєкту для дітей «Cool School» і ніякого навчання. В даний момент ми проводимо таке мероприятие «Cool School», де пытаемся дати можливість педагогам з цікавою подачей вивести їх із школьних стін сюди, к нам, в торговий центр. Ми сьогодні увидите, как дети, которые тоже ходят в школу, все, но не к этой учительнице, видят совсем другую плоскость, совсем другое отношение, совсем другую подачу. И вот это кажется самое интересное, что торгово-развлекательный центр «Район» становится местом по интересам, местом, где всегда тебе рады, где всегда тебя ждут. До проєкту «Cool School» і ніякого навчання його організатори залучили найкреативніших педагогів столиці. Цього разу вони нестандартно розказували підростаючому поколінню, ким насправді були наші прадіди-козаки. І, як бачите, робили це вчителі не з допомогою шкільної дошки або підручників, а користуючись олівцями, пензликами і фарбами, які одразу ж передали у руки допитливих хлопчиків і дівчаток. Якщо взагалі говорити про майстер-класи і саме з історії, тому що я викладаю історію, актуально в першу чергу для мене є те, що я працюю з дітками. Діти – це завжди радість, а якщо говорити про історію, це дає можливість саме серед дітей розповсюджувати цю інформацію і навіть зацікавлювати їх уже з раннього, з маленького віку вивчати. Вибрала я взагалі період козацтва. От з своєї практики я бачу, це досить актуальна така є тема, тому що козаки, вони поєднуються в різних казках, їх дуже багато показують і в мультфільмах. Зрозуміло, що там є такі оспівані, не завжди реальні події, але все ж таки це войовничий, бойовий народ, який виступав і захищав Україну. А вас не дивує місце проведення цього майстер-класу? Бо це ж можна викладати і в звичайній нашій школі, то й ті ж самі ваші 2007-й. 2007-й? Чи не дивує? Ну, певною мірою це може бути якась така незвичність, але на вихідні це саме те скупчення людей, скупчення сімей, де можна зацікавити дітей і зібрати на вихідні дітей. Організаторам і педагогам брати участь у проєкті «Cool School» і ніякого навчання вельми цікаво. А дітям? Інтересно тут. А що ти чекаєш від цього майстер-класу? От ти як учениця. Вчитися чогось дізнатися. Ти ж щодня ходиш в школу. І сьогодні субота, і ти знову прийшла в школу. От чому це так сталося? Бо сьогодні в мене гарне настроєння, я хочу вчитися, цікаво. Я хочу спробувати себе у майстер-класах. Я дізналася на сайті, що тут буде майстер-клас. Я просто беру згаду до голови. Учні навколишніх шкіл, які вперше для себе побували у дитячому просторі ТРЦ «Район», цього дня поверталися додому буквально переповненими позитивними емоціями. Та й їхні батьки оцінюють цей нестандартний урок на 12 із плюсом. Діти дуже люблять приходити на майстер-класи, розмальовувати, дізнаватися якусь нову інформацію про історію. Сьогодні дуже вдало попали про козацтво. Для развития ребенка, для его умения общаться, не бояться высказать свою мысль, не бояться себя продемонстрировать, это вполне нормально, это хорошо. Що ж, ми щиро радіємо і за дітей, і за дорослих, які провели суботній день у ТРЦ «Район» на Троєщині із великою користю для себе. Адже знання, які вони отримали у цих стінах, завжди знадобляться. Цікаво, що ці знання тут дарують всім бажаючим щотижня. До того ж, роблять це від чистого серця. Ви знаєте, це корисна акція як і для дітей, так і вчителів, ви вірно сказали, оскільки самим вчителям, педагогам, їм дуже цікаво приймати в цьому участь та реалізувати от те, що вони не можуть реалізувати в школі. Вони тут можуть проводити такі заняття, які вони не можуть проводити в школі, або, ну, наприклад, якісь реалізовувати свої ідеї. А дітям дуже цікаво, ми кожної суботи, вони збираються понад там 15-20 дітей, вони знають, що у нас кожної суботи в ТРЦ «Район»
район з 12 по 14 годину у нас проходять різні майстер-класи. Ми запрошуємо на кожну суботу різні педагоги. Вони зацікавлені, до нас телефонують і хочуть приймати участь в даному проєкті. Розкажіть, будь ласка, от роль вашої бізнес-структури у якраз реалізації цієї ідеї. Наскільки це для вас важливо, як для торгівельного центру? Ну, я хочу відмітити, що важливість цього проєкту не тільки для торгівельного центру, але й для соціуму загалом дуже значима. Тому що розвиток дитини – це дуже важливо для нашого майбутнього. І це позитивно впливає на соціум загалом. Тому ми вважаємо, що це наша місія – брати участь в розвитку наших дітей і давати їм найкраще натхнення на творчість. Для того, щоб наше майбутнє було творчим, щоб вони розвивались і щоб наша країна процвітала. Ну, а нам залишається додати. Далі буде. І буде ще цікавіше. Адже за справу, яка дозволяє підростаючому поколінню у дитячому просторі ТРЦ район розвивати креативне мислення і акумулювати потрібні знання, взялися справжні професіонали. Отож, ми, журналісти, чекаємо нових прес-івентів. Сама локація, місцерозположення внутрі жилого масиву дозволяє нам бути ближче тим, хто рядышком. Тому ми тут стараємося зробити місце, де завжди раді, де завжди атмосферно, де ви можете зробити хороший шопінг, прекрасний сервіс і інтересно познайомитися, зустрітися. Ви знаєте, для мене дуже важливо мати відчуття, що наші діти мають якесь майбутнє. І от якщо займатися їхнім вихованням, мотивацією з дитинства, коли вони будуть впевнені, що я маю ідею, я можу її розробити, створити, це така виховується компетенція, яка в майбутньому дуже пригодиться. Коли дитина, вже маючи досвід самому створювати щось, в майбутньому може дуже легко запустити свій стартап, бо тому що в неї буде вже досвід і компетенція створювати своє. Тобто головне посіяти вчасно, щоб зібрати рясно. Мотивувати, сіяти і розвивати.